Підвищення орендних ставок за торгові місця на ринку Привокзальний призвело до конфлікту між групою підприємців і адміністрацією. Із цієї причини у малій залі міського палацу культури відбулися збори, метою яких, за словами голови спілки підприємців «Паритет» Світлани Кондратьєвої, було вирішення цілого ряду питань, що виникли у суборендарів до адміністрації ринку, представників влади та силових структур міста. Зі слів самих підприємців, у зв'язку із підвищенням орендної ставки адміністрація запропонувала з 1 жовтня 2007 року укласти новий договір оренди, хоча термін дії вже існуючого завершується у 2008 році. Також їх обурює існування незрозумілих, за їхніми словами, трьох підприємців, з якими вони повинні переукладати цей договір. Це переукладання договорів, щоб знайти підприємців, з якими ми заключаємо, яких ми ніколи не бачили, і сплачують ці податки, чи ці підприємці, ми то сплачуємо такі великі суми, але сплачують ли ці люди, які і поступають ці гроші, чи в міський бюджет, чи куди вони далі йдуть. Яким чином розвивається ринок Привокзальний? Чому повинні люди, які встають на це торгове місце, прийшовши, повинні сплатити дуже велику суму спочатку за це торговельне місце? Але вони оказуються в пастці, коли їм побудують цей будинок, маленьку хатинку, якби, і вони, виходить, починають їм знов оренду давати, якісь незрозумілі люди, яких ми ніколи не бачили. Закиди у бездіяльності на адресу влади міста пролунали з вуст голови громадської організації «Добробут та захист спільними зусиллями» Сергія Венгриновича. За його словами, вона ніяк не реагує на прямий шантаж, що чиниться адміністрацією ринку на суборендарів. Ці звинувачення повністю відкинув заступник міського голови Сергій Онофрійчук. Він зазначив, що влада оперативно та належним чином вирішує всі питання, що знаходяться у межах її компетенції, а втручатися у відносини між господарюючими суб'єктами значить іти врозріз із законом. Інформація, яку ми отримали, є над чим попрацювати. Я думаю, ми інформацію ту проаналізуємо, яка є в нас і після вчорашньої зустрічі з підприємцями, і після сьогоднішньої. І в межах чинного законодавства, я думаю, ми зможемо певним чином вплинути на розв'язання цього конфлікту, але, знову ж таки, наголошую, в межах чинного законодавства. Тому що питання носять господарський характер і відносини між орендарями і орендодавцями. Що стосується інших питань, я думаю, вони будуть зняті. І ті закиди в сторону міської влади про тиск на підприємців і так далі, я думаю, це стане питанням розгляду і органів, силових органів, які мають оперативно впливати на цей процес. Із основними питаннями, які цікавили суборендарів, ми звернулися до Романа Левицького, генерального директора ТОВ «Бердичів», що є власником землі та майна ринку. За його словами, у свій час він звернувся до трьох підприємців, і з часом їх стало двоє, із пропозицією заповнити торгові місця. Ми пішли на це, ми здаємо загалом всю площу їм, вони вже знаходять підприємців, які заповнюють ці торгові точки. І так пішла співпраця. Договір заключений на 5 років з ними, і от по мірі побудови точок вони знаходять підприємців, запрошують їх співпрацювати. І тому договір заключається між підприємцями і цими приватними підприємцями, які знаходяться тут, можна в будь-який час їх побачити, поспілкуватися з ними. Вони знаходяться на ринку, всі їх прекрасно знають, тому питання, що не можуть їх і не бачили, не знають, такого немає. Відповів Роман Всеволодович і на питання, чому суборендарі не можуть напряму укладати договори. В принципі, такий варіант теж розглядається, може по закінченні договору з приватними підприємцями, це там 10-й рік, 12-й, ми перейдемо напряму з ними працювати. Тому що вже не потрібні буде їхні послуги, які свою функцію, скажімо так, виконали. Новий договір, каже Роман Левицький, укладається з метою систематизації платні за оренду торгових місць та різного роду послуг. Щоб була більш прозора схема, ми їх вивели в одну цифру, тобто вивели за метр квадратний орендованої площі. Ну, виходить, що на сьогоднішній день метр квадратний орендної площі, от візьмемо по 4 квадратних метра промислові павільйони, складав 45 гривень. З цим підняттям 50 гривень виходить. В принципі, 5 гривень – невелика сума, але в цей час 9-метрові промислові павільйони, які за метр квадратний платили 28 гривень, на ще ж 50 гривень – це є різниця. Але ми вирівняли їх, тобто всі в однакових умовах. Якщо сьогодні підприємець має можливість працювати 9 квадратних метрів, то хай платить за 9 квадратних метрів. Немає можливості, є, будь ласка, люди, які можуть звільнити 4 квадратних метри, перейти в їхні поміняти місцями, і там, звісно, орендна плата менша. Щодо факту шантажу, зазначив генеральний директор, то його просто не було. Ну, погроз таких немає. Ну, будь ласка, хай представники, ну, кого,
кому я погрожав, чи кому Зінченко-адміністратор погрожував. Хай прийдуть, скажуть, ми розберемося фактом. Таких фактів немає, тому що була б вже якби якісь заяви вже б лежали, вже б були представники, вже на місці розбиралися. Такого немає. Якщо він прийшов, запропонував людині заключити договір, ну, вона відказалася. То от відказалася, чомусь тих трьох він не зашантажував, скажімо так. Роман Левицький запевнив, що гроші суборендарів не йдуть в нікуди, а направляються на розвиток ринку та на створення умов для ефективної роботи підприємців.